Сьогодні ми проводимо триденний курс з ідентифікації вибухонебезпечних предметів для спеціалістів ДСНС-ідентифікаторів. Ці люди першими виїжджають на виклик і повинні правильно ідентифікувати той чи інший боєприпас, а потім передати цю інформацію піротехнікам для розмінування чи видалення цього вибухонебезпечного пристрою. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо для них, щоб вони найбільш правильно могли ідентифікувати. Наш курс являє собою такий мікс між теоретичною частиною, коли ми вивчаємо всі боєприпаси, і практичною, коли на практиці вони, наші слухачі, намагаються правильно ідентифікувати той чи інший тип боєприпасу. Ми вважаємо, що це більше підвисить їх спроможності, вважаючи, що Донецька область являє собою, мабуть, найбільш вражену з точки зору бойових дій територію. Окрім того, повинен зазначити, що це не перший наш курс з ідентифікації вибухонебезпечних предметів для спеціалістів Державної служби з надзвичайних ситуацій в Донецькій області, тому що минулого року ми проводили декілька тренінгів цього напрямку. І вважаємо, що чим більше людей буде працювати, знаючи, з чим вони працюють і які загрози пов'язані з тим чи іншим боєприпасом, тим скоріше і тим більше буде деактивовано цих небезпечних предметів. І це допоможе зберегти життя, мабуть, цивільним людям. У нас пройшли триденні курси по ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Вони були дуже корисні для мене. Я дізнався багато нової інформації, тому що ми завжди залучаємось до ідентифікації вибухонебезпечних предметів, особливо в такі тяжкі часи, які зараз у нашій Донецькій області.